Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» сьогодні в центрі нашої уваги образ п'ятниці. Її порядковий номер 12-й. У Дніпрі від 0 до мінус 5. Які хай не вводять вас в оману. Одягатися треба на 9-11 градусів морозу. Проти ночі на суботу почнеться сніг. Він триватиме до ранку неділі. Вологість у другій половині дня висока. Вітер південний, активний, до 13 метрів за секунду. Атмосферний тиск вищий за норму на всій території регіону. На півдні нашої області, у Мар'їнці та Нікополі, теж холодніше – 0-5. Але відчувати будемо як 5-10 морозу. Сніг збирається вийти на сцену десь о 8 вечора. Південно-східний вітер і надто швидкий, тож і хмари на небі розігнати він не зможе. Кривий Ріг і Жовті Води. У п'ятницю теж готуйтеся до вечірнього снігу і туману. Обережність на дорогах ніколи не заважає. Але 12 березня включіть свою пильність на всі 100%. Температура повітря від плюс 1 до мінус 5. Південний вітер дозволить собі швидкість до 13 метрів за секунду. Вологість під вечір прагне до максимальних позначок. Але поки що 96%. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Що й казати, ви просто щасливчики, другий день поспіль. Бо вам знову небесний лікар прописав сонце. Без хмарних перешкод воно буде сяяти до обіду. Потім на гарнір подадуть хмари, але вони безсилі закрити його повністю. Температура повітря мінус 1, мінус 6. Відчувається як 12 градусів морозу. Вологість низька, тиск атмосфери навпаки – високий. За народним календарем – День Василя Капельника, на який було заведено приносити в дім соснову гілку. Вона очищає повітря і дає здоров'я всій сім'ї. Чому День Капельника? Бо сніг на даху починає танути, бурульки плачуть і скрапують на землю. А дивитися на них варто не тільки для забави, а з користю. Чим швидше краплі, тим рясніше буде врожай. Так що крапайте, бурульки, крапайте, нам же краще. На цьому час прощатися. Бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!